Працювали ми не тільки в Україні. Наші ялинки є в Британії, є в Казахстані, в Польщі, ну, в багатьох країнах. І в українських всіх, практично всіх обласних центрах. Частина наших працівників мали якийсь досвід, але ну, питання війни – питання швидко. Тому потрібно брати було людей більш професіоналів, і наші працівники готові були вчитися. Побажання військових – кріплення на систему молі. Якщо є окремі замовлення навіть в людей, ми під них стараємося шити то, що вони замовляють. Тому що ми його не закуповуємо, ми його виробляємо тут. І будь-яке побажання можна втілити в реальність, якщо воно людині потрібно. Холдер під турнікет, який ми виробляємо, повністю захищений від попадання вологи, піску і то все побажання хлопців військових. Плюс той холдер зроблений так, щоб людина одною рукою могла вільно одною рукою використати турнікет. Було багато побажань використати фольгу. Тобто він фольгований і такий прибор, як тепловізор, практично не бачить людини. Така от пластина, яка ну, людину практично, якщо б вона навіть зірвалася, поранити вона не може. Чому вдосконалено? От сама стропа виконує функцію тримати повністю пластмасу знизу. Пробивається дирка, ставиться люверс. Люверс ще додатково додається шайба, щоб можливості його зірвати ну, практично не було. Тобто при падінні, при будь-чому пластмаса не злітає. Я забираю прямо з-під машинки. То є зелений колір на колінника, то є колір кую оту. Заготовка. То вже зашивається заготовка. Після того прошивається на нього сам пластик. Тоді дошивається резинка, далі ну, комплект упаковують і він їде куди потрібно. Це є наше виробництво. Тут ми проводимо і пошиття, і перевірку, і упакування різних комплектів. Це в нас називається каремат. Він призначений для військових, чіпляється ззаді на різне це, і на нього можна і присідати, і можна. Він використовується для швидкого розкладання. Можна його обертаєш і лягаєш на нього. Така система. Є чотирьох складний і трьох складний. Це теж повне виробництво наше. Лиття пластмаси і повністю все пошиття. Вона дуже удобна, вже перевірена, гнеться. У нас є ще такі кішки, сумочки, теж з системою молі, і теж різних поверхів можна. Тут у нас йде перешивка і два кармани. В одному кармані у нас має бути метал, а в іншому йде шнурок. Тут складається все. Це для розмінування. Виготовляємо наколінники від початку, от від поролону. Починаємо від заготовки. От, все з'єднуємо докупи, все зшиваємо, пластмаски. І все.
Отак, є, виходить, на коліники. Стараємося, щоб було все правильно, надійно, міцно. Ті наколінники вони перевірялися військовими вже неодноразово, і воно виноситься, воно дуже має міцність. По спеціальності я хімік-лаборант, ніколи не займалася шиттям, але сподобалася, попробувала, сподобалася ця справа. Так і шиємо. Тканини на підсумок для турнікета. То тканина для плащів. То вирізаються на колінники. Сам ізолон ріжеться. Закупили деяке обладнання в міру можливостей, тобто машинки, які вже більш професійно вирізають не люди руками, щоб збільшити кількість і якість виробництва. Чоловік також тканини ніколи не різав, але скільки? Два тижні працює, так? За два тижні осягнув професію і вроді би непогано виходить. Кожен вільний час ми гірлянди паяємо, тому що маємо велику надію на перемогу. І Новий рік ми будемо зустрічати з гарним освітленням. У нас буде свято перемоги. І ми обов'язково поставимо ялинки в всіх українських містах і освітимо їх.